Вітаю глядачів 12-го. Традиційно у цій порі підсумковий випуск новин, тож просто зараз найголовніше, що трапилося за день. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. Луцькрада закликала РНБО та Верховну Раду заборонити Московський патріархат. Бізнесу та багатоповерхівкам допоможуть купити генератори. Та про сьогоднішню ситуацію на фронті. Перша оперативна інформація про ситуацію на фронті. У Росії сьогодні, вочевидь, день пожеж. У Брянській області, що межує з Україною, загорівся резервуар із дизельним пальним. Площа пожежі охопила тисячі квадратних метрів, повідомляють російські пропагандисти. Розпалили ватрої в російській Пермі. Там сталася бавовна на ТЕЦ. У соцмережах публікують чимало відеобагаття. Вогонь охопив 1500 квадратів площі. Причини поки не повідомляють, але ми нагадуємо, що коріння в неналежних місцях шкодить здоров'ю. І це ще не все. Горів також склад пластикової продукції у Волгограді. А тепер про хороших русських. За добу наші Збройні Сили України відправили до пекла 500 орків. Металобрухтом стали ворожі танки, бойові машини, артилерійські системи і ще багато всілякої техніки росіян. Та поки не всі російські солдати стали добривом для української землі, маємо прильоти. За добу окупанти завдали 2 ракетних удари по цивільних об'єктах селища Комиш Уваха Запорізької області. Було також 20 авіаударів по позиціях наших військових, а також по населеному пункті Білогір'я. Крім того, росіяни обстріляли з реактивних систем залпового вогню Херсон. Тим часом на Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування потужного наступального угруповання в Білорусі наразі немає, заявив сьогодні представник головного управління розвідки Вадим Скибіцький. Депутати Луцької міської ради виділили 7 мільйонів гривень, аби віддати лучанам гроші за придбані для багатоквартирних будинків генератори. Місто пропонує відшкодувати до 50% їх вартості, втім сума має бути не більшою 40 тисяч гривень на один будинок. Жильці приймають рішення в себе на загальний збор про купівлю такого генератора, свою частину вносять на свій розрахунковий рахунок, оплачують цей генератор, йдуть з платіжкою про оплату цього генератора і з міської ради, з міського бюджету відшкодовується частина коштів. Однак програма діє лише для будинків, в яких є ОСББ, ЖБК або управителі. Тобто, якщо мешканці декількох квартир просто скинулися і придбали генератор за готівку, компенсація не виплачується. Для того, аби отримати відшкодування ОСББ, ЖБК або управителі, мають звернутися до Департаменту житлового комунального господарства Луцької міської ради. Луцькрада хоче допомогти з генераторами і підприємствам критичної інфраструктури некомунальної власності, які працюють на території Луцька. Йдеться про хлібопекарні, підприємства транспорту тощо. Для того, щоб ми не залишилися без хліба, якщо, не дай Боже, не буде світла довго, для того, щоб ми не залишилися без продуктів харчування і так далі. Найближчими днями посадовці мають з'ясувати, чи потрібна таким підприємствам фінансова допомога. І за необхідності готові придбати або дати частину грошей на придбання альтернативних джерел електроенергії. Окрім підприємств, також допомогу запропонують представникам малого бізнесу. Це невеличкі кафе, магазини роздрібної торгівлі, інші заклади громадського харчування і так далі. Для того, щоб люди могли працювати в умовах відключень, в умовах відсутності електроенергії. Також на сьогоднішній сесії луцькі депутати розглянули і безпекове питання. Вони просять заборонити діяльність Московського патріархату в Україні. Звернення із низкою доводів про те, що Московському патріархату в нашій країні не місце, вони надіслали до Верховної Ради і Ради нацбезпеки та оборони. Тож про аргументацію депутатів і що про це казав представник УПЦ, дивіться в сюжеті. «25 за, двоє утрималися. Так 30 листопада проголосували луцькі обранці громади за те, аби в нашій країні заборонити Українську православну церкву Московського патріархату. Вона суто використовує і священнослужителів, і вірян,
для пропагування ідей і пропагування наративів руського міра. Депутат каже, що підтверджують його слова результати обшуків, які проводила СБУ у храмах Московського патріархату. І антиукраїнська література, антидержавницька література, література з, власне кажучи, змістом, яка суперечить і ставить під питання існування самої України. Згадали міські обранці і історію з обшуками приміщення ОПЦ МП на Буковині. Тоді правоохоронці перервали рандеву роздягненого секретаря Чернівецької єпархії Української православної церкви архімандрита Никиту із Хористом. Найпалкіші прихильники цього патріархату після цих кадрів з мальчиком в трусиках, після цих кадрів, як в лаврі прославляють руський мір, вони вжахнулися і поступово теж змінюють свою думку. Слухав усі ці виступи вікарій Волинської єпархії Української православної церкви єпископ Афанасій. Він пояснив згодом, прийшов на сесію, аби стати на захист патріархату. Ті наклепи, ілі винятки, коли людина особисто за свої калабранські погляди, чи якщо вони доведені Служби безпеки України, відповідає сама за себе, за свою позицію. А звинувати всі під одну гребенку, що ми вороги нашої держави, це є безглуздо. Мовляв, у церквах ОПЦ на Волині немає ні антиукраїнської літератури, ані напівоголених хлопців. Ба більше, прихильники та священники патріархату, не покладаючи рук, працюють на перемогу України в війні з Росією. Ми не є якісь зрадники, а ми зі своїм народом і в лавах Збройних сил зараз на захисті нашої України є і віряни, і діти священників, які також віддають своє життя за перемогу, за правду нашої держави, нашого народу. Та схоже, що цей виступ не справив враження на депутатів. Я хочу висловити свій просто... Я не можу культурним словом це озвучити. Те, що тільки що відбувалося за трибуною, це просто жахливо. У присутності представника ОПЦ МП депутати ухвалили звернення до Верховної Ради України, Ради національної безпеки і оборони України щодо заборони Української православної церкви Московського патріархату на території України. Також обранці громади закликали начальника Волинської військової адміністрації Юрія Погуляйка негайно скасувати статути та державну реєстрацію громад Московського патріархату на території області. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. СБУ продовжує перевіряти храми Московського патріархату. Сьогодні провели обшуки у Мукачівській єпархії на Закарпатті. Головна мета, кажуть, перевірити, чи не використовують єпархію як осередок руського міра. Не допустити переховування у церквах росіян та заборонених предметів і убезпечити населення від провокацій і терористичних актів. Нагадаємо, раніше СБУ вже перевіряли Києво-Печерську та Почаївську лаври, єпархії на Рівненщині, Буковині та Прикарпатті, де знаходяться методички Москви, пропагандистську літературу громадян Росії і навіть окупантські шеврони бойовиків. І на продовження теми церковної. У селі Олеськ на Волині боротьба за храм триває вже більше півроку. Громада ще у травні на зборах проголосувала за перехід до Православної церкви України, але меншість зі священником традиційно була проти. І поки церква була запечатана, обидві конфесії служили по черзі на подвір'ї. Аж поки прихильники Московського патріархату не зайшли в храм і не винесли з нього сейф з цінними речима. Чим завершилася ця історія? Дивіться далі. З самого ранку біля храму в Олеську на Волині гамірно. Церковне питання у селі вже давно стоїть гостро, адже громада розділена ще з травня, коли більшість вирішила перейти в ПЦУ, а священик та меншість виступили проти. Обурення громади сягнуло піку цієї суботи. Обграбити церкву серед білого дня? Нам ніхто нічого не сказав, ще й міліція в тому числі. Ну як так може бути в такий тяжкий для країни час? Всі повинні об'єднуватися. Люди впевнені, що в суботу, 26 листопада, священик Московського патріархату з кількома поплічниками винесли сейф та цінні речі з церкви.
Я особисто бачив, як несли сейф, виносили, бо якраз в сходах йшли. Один стояв у дверях, один біля машини, один ніс сейф. Отак просто, так ніс. Ну, я проїхав, але поки я вернувся назад, то вже вони поїхали. Громада припускає, що сейф виносили в зв'язку з останніми обшуками СБУ храмів Московського патріархату. Тим паче, що мають підозри щодо священника ще від першого знайомства цього літа, коли він тільки-но прийшов на парафію. Як він прийшов, то він кричав, як побачив нашу церкву, то він казав, «Этот собор надо рвать зубами і руками», значить, на російській мові. Ми спробували в нього отримати пояснення щодо ситуації. Вдома його не було, тож вирішили зателефонувати. Телефонуйте мені, будь ласка, через хвилини 20. Я за кермом зараз доїду і тоді з вами поспілкуюсь, добре? Та ані за 20 хвилин, ані наступного дня він більше слухавки не брав. Судячи з коротких гудків у слухавці, він просто заблокував наш номер. Та його пояснення є на цьому відео. Після 6 місяців наших старань та з Божою допомогою, все ж таки поліція визнала, що наші документи є вірними. Всім повідомляю от нашу дану ситуацію. Ми все згідно закону робимо. Поліція нам відчинила наш храм. Тепер в подальшому ми будемо думати, як звершувати наші богослужіння. Храм зачинили ще в травні. На цих кадрах видно, як працівник поліції ховає ключі в спеціальний пакет. Все, ваші присутності. Без самого пошкодження матеріалу його відкрити неможливо. У пакеті ключі мали би зберігатися до остаточного вирішення питання зміни конфесії. За словами речениці Волинської поліції Ольги Бузулук, представники МП надали правоохоронцям статут церкви. А від ПЦО документів про те, що парафія змінила конфесію, не надходило. Відповідно, все знаходиться в власності попередніх представників. Вони можуть юридично в межах законодавства робити зі своєю власністю те, що вважають за потрібне. Більшість громади впевнені, що прихильники МП спеціально затягують перереєстрацію. Будівля храму не є власністю Московського патріархату, а належить державі. Це нам підтвердив голова Вишнівської громади Віктор Сущик. Тож ще в травні, після рішення більшості про перехід, усі документи мали би перейти до власників, а ті вже передали би їх новим користувачам, тобто ПЦУ. Чекати, поки там добровільно Московський патріархат надасть доступ і всі документи, я би радив тоді ПЦУ звертатися до суду з позовом, від них вимагати відповідно оригінали цих всіх реєстрацій. Якщо ж ці документи, оригінали цих документів втрачені, тільки через суд повертати собі право користування цією церквою на підставі рішення більшості громади. А в більшості мешканців Олеська і прихожан Святодухівського храму бажання одне – молитися українською мовою в українській церкві. Щоб ми співали з отцем Богданом за нашу українську державу, за Україну, за президента, за воїнів, що захищають нашу землю, а не співали за страну нашої воїнства і за Онуфрія. Ось ця наша мета. Ми українці, значить в нас в Україні має бути все українське. Мова, церква, служіння, все. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал. Залишайтеся з нами і вже за мить ви довідаєтесь про таке. Трагічна ДТП у Луцьку. Як волонтери збирають мільйони для ЗСУ та про нарколабораторію на дачі під Луцьком. У Луцьку завтра протягом дня безкоштовно робитимуть тестування на ВІЛ, СНІД та гепатит С. Акція триватиме упродовж 1 грудня, адже саме в цей день відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Зокрема, з 11 години ранку у розважальному центрі «Адреналін» лікарі чекатимуть усіх охочих перевірити свій стан. Організатори гарантують анонімність. Аналіз робитимуть за допомогою швидких тестів, які дозволяють отримати результат вже протягом 10-15 хвилин. У Волинському селі діти зможуть відвідувати садочок. У населеному пункті Тишковичі Нововолинської громади облаштували найпростіше укриття. Для цього переобладнали льох. У сховищі зараз тривають завершальні роботи для безпеки та комфорту діток. І вже з 1 грудня вони зможуть відвідувати садочок. До слова, ще одне укриття облаштували у дитячому навчальному закладі в Нововолинську. І на продовження комунальної теми – у Коваль поповнення в автопарку спецтехніки. Нещодавно місто отримало новий екскаватор-навантажувач за понад 2 мільйони гривень. Не обійшлося без грантової допомоги. Як вдалося отримати сучасну машину та в чому її переваги – далі у сюжеті.
У Ковальській громаді поповнення. Місто безкоштовно отримало новенький екскаватор. Це сталося завдяки проєкту енергетичної безпеки, що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку. Було підготовлено звернення до керівника проєкту USAID «Енергетична безпека України» з проханням розглянути можливість надання міжнародної технічної допомоги для вирішення такого нагального питання, як якісної підготовки комунальних підприємств до проходження опалювального сезону. Врешті вдалося підписати меморандум про співпрацю, і місто залізничників отримало техніку вартістю понад 2 мільйони гривень, як безоплатну технічну допомогу, яка, до слова, на вагу золота для місцевих комунальних служб. Щороку ми міняємо приблизно біля 2 кілометрів теплових мереж загальної протяжності, а відповідно ціле літо екскаватор проходить в роботі практично без зупину, без вихідних днів, він постійно працює. Ті екскаватори, які на сьогодні в нас є, вони вже відверто відпрацювали свої ресурси і кожен раз дуже часто доводиться їх ремонтувати, витрачати час, витрачати кошти. Машина сучасна, багатофункціональна та дуже маневрена. Дуже задоволені такою технікою, буде допомагати нам проводити планові ремонти. Дай Бог, щоб були тільки планові, ті, що ми проводимо влітку. Ну, не дай Бог, прийдеться щось аварійне і оперативно допоможе нам ліквідувати якісь непланові, нештатні ситуації. Екскаватор-навантажувач перебуватиме на балансі комунального підприємства «Ковальтепло». Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал. Майже як у кіно, 40-річний мешканець Луцького району варив амфетамін у підвалі своєї дачі. Як повідомили в поліції, чоловік добре знався на хімії і вирішив на цьому підзаробити. Усі необхідні реагенти та обладнання він купив в інтернеті. Щомісяця наркодилер виготовляв близько 3 кілограмів амфетаміну, продавав його за готівку і тільки гуртом. І переважно знайомим під час особистих зустрічей. Таким чином, щомісяця він наварював близько 200 тисяч гривень. Затримали його 25 листопада. Вилучили кілограм амфетаміну на завершальному етапі синтезу, 3 кілограми фенілнітропропену, різні прекурсори та реагенти, індикатори кислот, а також лабораторне обладнання. Крім того, вилучено зброю та набої. Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку становить 500 000 гривень. Усе вилучене направили на експертизу, тож повідомлення чоловікові про підозру та обрання запобіжного заходу будуть приймати вже після надходження результатів. Втім, за таку діяльність підозрюваному загрожує до 8 років за ґратами і з конфіскацією майна. У Луцьку затримали прикордонника, який за гроші пропускав ухилянтів за кордон. Коштували послуги службовця 6 тисяч доларів. За ці гроші він повинен був пропустити ухилянта в Польщу через пункт пропуску у Стелух. Про затримання сьогодні повідомили в Держприкордонслужбі. У підозрюваного також був спільник, колишній прикордонник. Його вже теж упіймали. Водночас роль партнера в цій схемі поки що не уточнюють. За скоєне ділкам загрожує до 10 років за ґратами. СБУ провела обшуки у керівника проросійської партії «Наші» Євгенія Мураєва. Правоохоронці вилучили готівку, в тому числі в російських рублях, а також зброю, комп'ютерну техніку та мобільні телефони. Обшуки проводили за місцями проживання екс-депутата, в його родичів та найближчих соратників. Нині сам Мураєв переховується від правосуддя за кордоном. В Луцьку перекинувся легковик. Аварія трапилася сьогодні вдень на вулиці Львівській. Як наслідок, на цій ділянці утворився затор. В ДТП, на щастя, постраждала тільки автівка. Люди ж відбулися переляком. Як з'ясували поліцейські, водій Мазди обганяв еталон і, не впоравшись з керуванням, таки зачепив автобус і врешті припаркувався догори колесами. Ще одне ДТП трапилося за кілька годин вже на вулиці Набережній. Внаслідок цього в Луцьку довжелезні затори. Десятки авто застрягли в тягучках на вулиці Яровиці, Стрілецькій та Набережній. Регулювати рух довелося патрульним поліцейським. Аварія трапилася орієнтовно о 17:00 30 листопада. Легковик наїхав на чоловіка. За словами свідків, пішохід раптово вискочив на проїжджу частину на заборонений сигнал світлофору. Чоловіка без свідомості забрали до лікарні. Очевидці кажуть, що постраждалий отримав серйозну травму голови.
Я допомагаю ЗСУ. Таку акцію започаткували у Вараші. В межах цієї ініціативи працівники атомної станції перерахували 3% від посадового окладу тарифної ставки за вересень-жовтень на підтримку української армії. Тож скільки вдалося зібрати активістам – далі у сюжеті. 9 місяців протистояння російській агресії. Наша незалежність і перемога у цій війні залежить від кожного з нас, і боротися за неї треба не лише на передовій. Свій внесок у перемогу робить і колектив Рівненської атомної електростанції. Дуже багато в нас і окремих працівників, і підрозділів майже курують, можна сказати, деякі підрозділи Збройних сил, цікавляться їх потребами, або самі представники наших Збройних сил виходять на контакт з нашими працівниками. Є в нас і наші працівники, які знаходяться на фронті, і вони звертаються. Є рідня, які теж знають потребу нагальну саме на фронті і просять допомоги в наших підрозділів. І там вже внутрі підрозділів люди організовуються, збирають кошти і безпосередньо допомагають. Аби зробити допомогу атомників більш дієвою, на Рівненській АЕС активісти об'єдналися у волонтерську групу. За її ініціативою започаткували патріотичну акцію «Я допомагаю ЗСУ», в межах якої працівники станції відрахували на підтримку української армії кошти в розмірі 3% від посадового окладу. Тарифної ставки за серпень цього року понад 2 мільйони 700 тисяч гривень і за жовтень – 1 мільйон 700 тисяч гривень. За ці кошти придбали квадрокоптери, автомобілі, старлінки, тепловізори, генератори тощо. 6 таких тепловізорів хлопці з своєї позиції бачать на відстані 1,5 кілометра, що ходить. Чи ходить хтось, чи передвигається, все остальне. Це прилад далекомір, який виміряє дистанцію до техніки, до людей, які рухаються. Є вони на 2 кілометри відстань і є на 3 кілометри відстань, вони бачать. Ну, біноклі, ви розумієте, функція яка, але це хороший 80-90-кратний зум. Вони дуже далеко бачать і якість хороша в них. Це дороговартісні прилади. Квадрокоптер, він відстежує противника, знімає, передає дані хлопцям. Ну, його функція така, що він може занести міну, кинути або на ворожу техніку, або на ворожий склад. Це дуже хороша техніка. Стоїть багато, вона 700 тисяч гривень, але вона своє відпрацьовує. Закуплене це все було за кошти, які були зібрані колективом Рівненської атомної станції. 3% від заробітної плати, які вони перераховували на рахунок спілки ветеранів Афганістану. За ці кошти це придано оцей весь товар. Інколи волонтери витрачають купу часу і зусиль, аби знайти, де придбати необхідну річ. А ще військові потребують автомобілів і для виконання бойових завдань, і для перевезення поранених. Горій Хвищук організував команду однодумців, купує автомобілі, їх ремонтують, фарбують і доправляють на передову. Багато людей питає, оскільки можна тих автівок туди возити. Я ж кажу, що коли йдуть обстріли, можна самому сховатися, там в бліндаж, в якесь укриття, а автівку не сховаєш. Тому військові просять допомагати з технікою. З погодними умовами просять гуму зимову. Просять автозапчастини на автівки, бо часто виходять із ладу. Ну, потреб дуже багато і хочу звернутися до своїх колег, працівників Рівненської атомної електростанції, щоб долучалися. До колективу Рівненської АЕС постійно надходять звернення з військових частин з проханням придбати автомобілі, засоби зв'язку, засоби захисту та безпілотники. Волонтери РАЕС звернулися до працівників станції з закликом долучитися до патріотичної акції «Я допомагаю ЗСУ» і відрахувати кошти в розмірі 3% по можливості від посадового окладу тарифної ставки за листопад 2022 року. Вони будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України. Тепер наші хлопці ще більш будуть забезпечені, але на цьому зупинятись не потрібно. Потрібно працювати надалі, збирати через те, що війна ще не закінчилася. Дуже багато допомоги, де і кожна акція підтримується дуже активно, максимально активно нашими працівниками, але і ми маємо розуміти, що потреба велика, і незважаючи на те, що є постійна робота з підтримкою ЗСУ і нашого колективу, і інших колективів і в державному рівні. Все рівно це така війна, яка потребує постійно допомагати матеріально нашим бійцям.
Українці довели, наскільки можуть бути консолідованими та готовими захищати батьківщину. Внесок кожного потрібен і важливий, тож якщо ви можете допомогти українській армії, зробіть це. Упродовж листопада цього року волиняни понад 1000 разів зверталися на лінію 102, аби правоохоронці зарадили домашньому насильству. Поліцейські склали більше 230 адмінматеріалів за цим фактом. Тож тема неабияк на часі для жителів області і поспілкуватися з людьми про те, як не стати жертвою кривдника та що ж робити, коли таки вскочили у халепу, взялися психологи та соцпрацівники. І більше про це дивіться далі. Як воно вбити на скрізь? Набити неї, правда? Щось забрати. Це про те, як робити в жодному разі не можна. Адже такі дії вважаються насильством. І саме про його види спілкувалися з волинянами, психологи та соцпрацівники у центрі Ковеля. Ця акція приурочена економічному насиллю. Економічне насилля – це якщо у вас забирають гроші, якщо ви щось заробили, вам не заплатили, якщо вас просять відчитатися за кожну копійку. І отут зображена така велика дуля, тобто я тобі нічого не дам. Ми її маємо сьогодні зруйнувати. Є мозаїка, інтерактивна гра, в яку міг зіграти кожен охочий. Взявши ось цей магнітик собі, руйнується ось ця негативне зображення. І на цьому магніті зображений QR-код. Відсканувавши його, кожен учасник стає, може зіграти в інтерактивну гру і надалі отримати корисний приз. Так у Ковальському парку імені Лесі Українки відбувалася акція «Чуйність перемагає насильство». Все тому, що від 25 листопада до 10 грудня у всьому світі відзначаються 16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства. І Ковель – одне з 60 міст України, яке проводить тематичні заходи з інтерактивними іграми з цього приводу. Дану акцію організовує ЮНІСЕФ, ПІА і фонд ООН у галузі народонаселення у співпраці з партнерами за підтримки уряду Великобританії, Канади та США, зокрема за підтримки бюро гуманітарної допомоги USAID. Акція покликана привернути увагу до теми насильства та закликати людей бути чуйними до чужих історій і емоцій та не виявляти байдужість до людей, які вскочили у халепу. Основна задача, щоб люди не мовчали, не скривали факти домашнього насильства, а своєчасно зверталися до нас та до інших відомств, щоб ми могли надати допомогу. Тим паче важелів впливу на кривдників нині чимало, каже поліцейський. Чинне законодавство дає можливість одразу ж покарати дебошира. Спочатку штрафом, а якщо це не допоможе, то й арештом. До слова, за листопад цього року на Волині склали понад 230 адмінпротоколів за домашнє насильство. Тож такі заходи для жителів області дуже навіть на часі. Це досить цікаво. І зважаючи на те, що на сьогоднішній день вимикають дуже часто світло, можна і дітей зацікавити в тому, щоб вони брали участь в цій грі. Тому що дає можливість не тільки грати, а ще й пізнавати світ, тобто мати корисні рекомендації стосовно того, до кого звертатися, як діяти людям в тій чи іншій ситуації. Нині впевнені ковальчани, в час, коли окупанти знущаються над українськими жінками та дітьми, як ніколи. Коли важливо говорити про подібні теми. Тож волинян закликають бути чуйними, не мовчати у разі біди і допомагати ближнім. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, 12-й канал. Поки все, ми ж продовжуємо тримати руку на пульсі подій, аби ви були в курсі найважливішого. Тим часом переглянути усі наші матеріали ви можете на YouTube-каналі «Новини 12». І найголовніше – бережіть себе і ваших близьких. Ну а ми з вами невдовзі побачимось знову.